На першому діловому новини у студії Валерій Лазарчук. Вітаю вас. Президент України Петро Порошенко наполягає на звільненні усіх без винятку заручників. У тих, хто перебуває в руках бойовиків на Донбасі, і тих, хто відбуває незаконне покарання в тюрмах Російської Федерації. Є серед них і мешканці окупованого Криму, з якого 2 роки тому і почався українсько-російський конфлікт. Що робить влада для звільнення людей та повернення окупованих територій, дізнавалися наші журналісти. В парламенті України сьогодні згадували про кримський референдум. Рівно 2 роки тому під дулом російських автоматів Російська Федерація провела плебісцит і анексувала частину української території. Слабка на той час влада спробувала уникнути силового сценарію, але війна з Росією країну все одно настигла. Наступною мішенню Кремля став Донбас. Сьогодні, 16 березня, 2-річниця так званого кримського референдуму, який став начебто легальною підставою для приєднання нашого Криму до Російської Федерації. Для всього світу очевидно, що цей референдум був незаконний, і відторгнення Криму від України так само незаконне. Але чи достатньо зробила українська влада за ці минулі 2 роки для того, щоб повернути Крим і захистити нашу рідну країну? Тому я вважаю, що якби ми 2 роки тому доклали всіх зусиль до захисту Криму, сьогодні б не було війни на Донбасі. На жаль, силове протистояння на сході України досі триває. Припинити війну мали мінські домовленості. Та бажаного результату вони не дали. Ба більше, останнім часом бої стали активнішими. Тож переговорний процес у Мінську продовжиться. Зокрема, 23 березня домовлятимуться про звільнення заручників. Наступний важкий такий раунд переговорів про звільнення заручників відбудеться 23 березня у Мінську, коли знову працюватимуть там всі групи. Днями з полону російських бойовиків на Донбасі звільнено 3 людей. Полоненими залишаються 124 громадянина України, а 693 людини вважаються зниклими безвісті. В цих списках і цивільні, і військові. Ще 9 осіб незаконно перебувають у російських в'язницях. Так само президент України вчора провів надзвичайно важливу зустріч з адвокатами Надії Савченко, де поінформував їх про всі координацію зусиль української влади задля звільнення Надії і всіх інших заручників, яких утримує Кремль. Найближчим часом має розпочатися робота з пошуку зниклих безвісті. Для цього українська влада добивається допуску представників Червоного Хреста до окупованих територій. Безвізовий режим – головна тема завтрашнього дня. Зустріч відбудеться в Брюсселі між президентом України Петром Порошенком, президентом Європейської ради Дональдом Туском та президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером. У центрі дискусії буде виконання Києвом вимог, необхідних для візової лібералізації з Європою. Крім того, сторони обговорять питання виконання Мінських угод. Також на порядку денному буде імплементація угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом, у тому числі функціонування поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі. Чи повернуть до бюджету кошти, вкрадені Віктором Януковичем? Вчора Верховна Рада провалила розгляд відповідного законопроекту, але завтра його знову винесуть на голосування. Чого чекати від народних обранців, з'ясовували наші кореспонденти. 5 спроб і всі марні. Скандальний законопроект, який дозволив би повернути до бюджету України 2 мільярди доларів, вкрадені Віктором Януковичем, підтримки в парламенті не знайшов. Народні обранці мали ухвалити це рішення ще вчора, проте голосів не вистачило. А між тим, ці кошти вже закладені в цьогорічний державний бюджет. Друзі, я хочу звернути увагу, що саме з цих коштів уже в бюджеті закладено 7 мільярдів гривень на модернізацію та закупівлю озброєння. Саме з цих коштів закладено 2 мільярди гривень на розвиток космічної галузі. Саме з цих коштів закладено підвищення соціальних стандартів, пенсій та інших виплат. Сьогодні цей законопроект – головна тема в кулуарах парламенту. Адже його знову розглядатимуть завтра, 17 березня. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман повідомив, що народні обранці наразі узгоджують проблемні питання. З керівниками фракцій, комітет, ми проведемо узгоджувальну нараду для того, щоб визначитись в суті закону, що потрібно зробити, які рішення має ухвалити Верховна Рада України. І для того, щоб в четвер вийти в узгодженою позицію і продовжити нашу роботу. Розробники законопроекту запевняють, попри всі негативні відгуки опонентів, він створений за європейським зразком і не зачіпатиме законослухняних громадян.
Тим більше подібні закони успішно діють на території 20 країн Європи, зокрема в Італії. Закон розроблено згідно рекомендацій Організації Об'єднаних Націй по боротьбі з корупцією і відмиванням коштів. Є вже прецеденти італійські, наприклад, де у мафіозі вилучались незаконно здобуті кошти, вони проходили всі судові інстанції, і ЄСПЧ підтверджував рішення італійських судів. Кошти Януковича, які планують вилучити, зберігаються не лише на банківських рахунках. Частково це цінні метали і єврооблігації. Розробники законопроекту завтра в рамках пленарного засідання обіцяють надати вичерпну інформацію стосовно цього питання. Це не тільки, між іншим, гроші. Наприклад, в підвалах Ексімбанку ще досі зберігається золото, вилучене у Ставіцького, наприклад, в золотих слідках. І це в грошові кошти в готівковій формі. Частково ці гроші знаходяться в облігаціях, єврооблігаціях, це валютні облігації. Це облігації, гарантовані державою, їх можна продати, і, власне, Мінфін це багато разів робив. Тож, чи повернуть до державної скарбниці вкрадені кошти, залежить від завтрашньої позиції депутатів. Якщо ні, то невідомо, чим лататимуть новостворену дірку у бюджеті. Тим часом у Білому домі розглянуть питання додаткових санкцій проти Російської Федерації через анексію Криму. Про це заявила помічник держсекретаря США Вікторія Нуланд. Політик підкреслила, попередні санкції не призвели до належного результату. Хоча чинні на сьогодні обмеження від західних країн повністю виключають інвестиції на півострів. Тим часом у Москві підрахували збитки від чинних санкцій. Радник Путіна Сергій Глазів заявив, за два роки міжнародних обмежень Федерація втратила 250 мільярдів доларів. Чиновник вважає, що кількість грошей у російській економіці скорочується. Обмеження торкнулися банківського, нафтового і оборонного секторів. Держсекретар США Джон Керрі їде до Москви. Головна тема візиту – ситуації в Сирії. Її Керрі обговорить разом із російською владною верхівкою, повідомляє речник російської МЗС Марія Захарова. У Вашингтоні уточнили, окрім Сирії, їх цікавить Україна, тож Путіну доведеться відзвітувати перед Керрі про виконання мінських домовленостей та роз'яснити ситуацію довкола української льотчиці Надії Савченко. Наступного тижня їй мають винести вирок. Точну дату прильоту американця поки не називають. Один застрелений та двоє за ґратами. У Брюсселі затримали двох підозрюваних у тероризмі, які напередодні втекли з місця перестрілки. Стрілянина спалахнула в передмісті бельгійської столиці, де поліція шукала причетних до організації терактів у Парижі. Чоловіка, що відкрив вогонь, убили, а двоє інших протягом ночі переховувалися в лісі. Застрелений виявився алжирцем-нелегалом. У будинку поліція знайшла прапори Ісламської держави та зброю. Організаторів паризьких терактів, жертвами яких стали 130 людей, у Бельгії шукають уже четвертий місяць. Раніше поліцейські вже викрили схованку злочинців, де ті виготовляли вибухівку. 15 людей загинули. Щонайменше 30 зазнали поранень унаслідок теракту в Пакистані. У місті Пашавар у повітря злетів автобус із держслужбовцями. Постраждалих вже доставили до госпіталів, частина з них у тяжкому стані. Медики попереджають, кількість жертв може зрости. За попередніми даними, вибухівку заклали всередині автобуса. Відповідальність за напад поки не взяло жодне з угруповань. 22 людини стали жертвами авіакатастрофи в Еквадорі. Сумну звістку повідомив особисто президент держави. В джунглях на сході країни розбився військовий літак. На момент аварії на ньому перебували 19 солдатів та троє членів екіпажу. Всі вони загинули. Під час польоту військові мали відпрацювати навички десантування. Причини катастрофи наразі встановлюють. Ну і на цьому все. Більше новин читайте на нашому сайті fbc.net.ua. Міцного здоров'я, приємних новин і нехай щастить!